Вітаю вас. Роботи в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». Спільно з 7 телеканалом ми пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент Петро Порошенко наголошує, що Україна розвиває свою активну співпрацю з НАТО та реформує сектор оборони і безпеки. Після анексії Криму, після агресії Російської Федерації на сході України, ця агресія, яка була здійснена, порушені всіх норм міжнародного права, порушені Будапештського меморандуму і гарантії, які були надані нам 5 країнами, постійними членами Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, вся глобальна система безпеки, яка базувалася на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, була зруйнована. Єдиним ефективним механізмом забезпечення цієї безпеки є НАТО. На цьому він наголосив під час спільної заяви для засобів масової інформації з президентом Болгарії Русеном Плевнелієвим, відповідаючи на питання журналістів щодо співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Рада національної безпеки і оборони прийняла стратегічний оборонний бюлетень, який є дорожньою картою реформування сектору оборони і безпеки України, перехід під стандарти НАТО. І тому співпраця з нашими партнерами, такими країнами, як Болгарія і Румунія, це те, в чому Україна конче зацікавлена. І мова йде не лише про те, щоб обговорити питання створення спільної флотилії. Я ще під час нашої зустрічі з президентом Румунії в Бухаресті чітко наголосив, що ми підтримуємо цю ініціативу. Мова йдеться і про те, щоб створити спільну бригаду на зразок того, що було створено зараз разом з нашими литовськими і польськими партнерами. І це лише початок. Співпраця з трастовими фондами НАТО, модернізація українського війська, ефективна співпраця, взаємонавчання, взаємна підготовка військовослужбовців, наших партнерів в Україні, підготовка, яку ми зараз розпочинаємо, українських військовослужбовців в наших країнах-партнерах, це є перший пріоритет мене як президента України, який несе персональну відповідальність за безпекову та зовнішню політику України. До повідомлень з найгарячішої зони – зони проведення антитерористичної операції. Бойовики посилили обстріли на Луганському напрямку. Незаконні збройні формування обстріляли українські позиції біля Старого Айдару і активізувалися поблизу Новозванівки та Новоолександрівки у Попаснянському районі. Противник вів масований обстріл позицій сил АТО з мінометів та артилерії, самохідної артилерійської установки «Гвоздика». На Донецькому напрямку загострилася ситуація на Світлодарській дузі. Масований обстріл українських позицій вівся з БМП, а згодом з танків, мінометів та самохідних артилерійських установок. На превеликий жаль, серед наших оборонців є втрати. До подій в Одеському гарнізоні. Одеса відзначила 20-ту річницю Конституції України. Цей день відзначається щорічно 28 червня і є офіційним державним святом. Ухвалення даного документу у 1996 році ознаменувало початок становлення і розвитку нової демократичної і незалежної країни. На урочистому покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку була і наша знімальна група. Урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю в парку імені Тараса Шевченка відбувалася за участю керівництва міста та області, представників релігійних конфесій, Збройних сил України, МВС України, дипломатичного корпусу, акредитованих в Одесі, ветеранських організацій та громадськості. Традиційно захід продовжився виконанням державного гімну та урочистим проходженням роти почесної варти.
этот основной наш закон, законодательный акт, он действительно определяет свободы, права и свободы граждан Украины. Мы связываем это с Тарасом Григорьевичем Шевченко, который в те далекие годы, он был сподвижником свободы и независимости украинского народа. Складним та тернистим був шлях створення основного закону держави. Проте ще складнішим і нелегким є подальший шлях його існування та втілення у життя кожного українця. Я пам'ятаю цей день 20 років тому назад, у 96-му році, вранці я включив телевізор і там висвітло табло, 380 людей проголосували за Конституцію. Не голосували комуністи і їх ідеологічні побратими-соціалісти, як казав наш безсмертний Кобзар. Боріться, поборете, нам Бог помагає. З вами сила, з нами слава і воля святая. Слава Україні, слава українській нації. Від кожного з нас залежить майбутнє нашої країни, наш добробут та розвиток. Українська конституція визнана однією з найдемократичніших серед інших. І нам з вами обирати, яким шляхом йти. Адже ми є повноправними громадянами нашої України, в якій нам далі жити та пишатися своєю нацією. В Одеському будинку офіцерів відбулися урочисті заходи з нагоди святкування 75-ї річниці Одеської радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького повітряного командування «Південь». Днем заснування цього військового з'єднання вважається 25 червня 1941 року. Вже на четвертий день війни був створений окремий батальйон повітряного спостереження, оповіщення та зв'язку, попередник майбутньої славетної бригади. Традиційно урочисті заходи розпочалися з внесення державного прапору та виконання державного гімну. На сьогоднішній день колектив бригади складається з трьох батальйонів, більше десятки рот, які дислокуються на теренах трьох областей України. З нагоди 75-ї річниці Одеської радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького повітряного командування «Південь» за відданість народу України, сумлінне та бездоганне виконання військового службового обов'язку кращим військовослужбовцям були вручені почесні грамоти та подяки від командування об'єднання, виду Збройних сил, Генерального штабу та Міністерства оборони та вручені чергові військові звання. Воїнів бригади з ювілеєм привітали командування та ветерани частини, керівники міста та області, духовенства, творчі колективи будинку офіцерів та артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Берлина, Україна, на весь світ одна єдина. Берлина, Україна, на весь світ одна єдина. Щодня на бойове чергування з протиповітряної оборони, з захисту повітряних кордонів України заступають сотні військовослужбовців. Воїни також беруть безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції на сході нашої держави. Спочатку проведення АТО вже більше 300 військовослужбовців бригади набули реального бойового досвіду виконання завдань за призначенням у складі окремих радіолокаційних розрахунків. Вони готові до будь-яких викликів та залишають це гідним прикладом тих, хто вірний народові України. І до подій на флоті. Напередодні Дня військово-морських сил України під час зустрічі з журналістами тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Воронченко підбив підсумки навчально-бойової діяльності та визначив основні напрямки подальшого розвитку вітчизняних військово-морських сил. З часу анексії Криму, початку військової агресії Російської Федерації на сході України, передислокації залишків основних сил військового флоту України до Одеси минуло більше 2 років. За цей час про майбутнє військово-морських сил України ходило багато чуток, зокрема невтішних. В строю залишилось 11 бойових кораблів та 39 суден забезпечення. На жаль, не найкращих. За нашими даними, кораблі знаходяться в одному місці, на них
вивісені вивіски техніка іноземної держави, ну, техніка іностранного государства. Так, но вони їх зараз використовують як донори. Тому що, якщо вам розповідати, то зараз на переході морем, от в даний час, знаходяться 4 транспорта військових десантних корабля. Це «Саратов», «Азов», «Побєдоносець» і «Ямал», кажеться. У них кожен день ротація або особового складу, евакуація якоїсь техніки, забезпечення матеріальними засобами іде на Сирію. І представляєте, як вони експлуатують ці кораблі. Підтримка в робочому стані для них потребує яких-то узлів та агрегатів, і вони використовують, от я знаю, Альшанський, як безпосередньо корабль-донор. Що-то вони його знімають, переставляють для того, щоб ходили ті кораблі. Та техніка, яка залишилась в бойових військах, як я вже казав, то, що було видно з інтернету, скоріше всього, перші гради, які зайшли, це були гради з 400-го бах. Тому що вони йшли, коли я виконував завдання в Луганській області, була інформація, перетин державного кордону, БМ-ки були викрашені в парадний розрахунок, а ці БМ-ки були на параді в Керчі. Були напрацювання, дуже плідно працювало Міністерство закордонних справ стосовно повернення і Генеральний штаб, але ж Росія однозначно, Російська Федерація однозначно сказала ні. Минулого року керівництво держави та оборонного відомства здійснило реальні кроки з відновлення цього виду Збройних сил. Вищим військово-політичним керівництвом держави було прийнято рішення, що кожен вид Збройних сил України відпрацьовує концепцію подальшого розвитку на підставі прийняття стратегічного оборонного бюлетеня. Президент України та міністр оборони України доручили цю справу новопризначеному очільником військового флоту генерал-лейтенанту Ігорю Воронченку. Напередодні Дня військово-морських сил Збройних сил України Ігор Олександрович розповів нам про існуючі досягнення та перспективи розвитку цього важливішого виду Збройних сил України. Основними напрямками подальшого розвитку, я вважаю, це, по-перше, набуття оперативних спроможностей всіх компонентів, включає берегову, сухопутну і авіаційну, щодо виконання завдань за призначенням. Більш підняття на високий рівень боєготовності частин і боєздатності частин, ті, які участвували в зоні АТО, і ті, які були виведені з Криму і набирають зараз відповідні ці спроможності. Більшість передислокованих до Одеси кораблів та суден військового флоту на сьогодні потребують модернізації, а для належної боєздатності необхідні нові кораблі та катери. У вирішенні цих негараздів першими ластівками стали два малих броньованих артилерійських катери, які зараз проходять державні випробування. Згідно програми розвитку озброєння військової техніки, вже заложено і будуються 4 корпуса таких же кораблів. Після того буде закладено ще 2 морських десантних катера. Також існує проблема з добудівництвом корвета. Це проєкт, зав'язаний на другі відповідні країни, на кооперацію. Тобто ми свої зобов'язання повинні виконати і повинні все ж таки цей проєкт добудувати, і щоб він гідно представляв наш прапор на морських рубежах. Тому що флагман нашого флоту зараз, гетьман Сагайдачний, потребує теж саме модернізації. Ну і саме основне – це завершення
проекту берегового ракетного комплекса і морського ракетного комплексу ударна протикорабельна «Нептун», який буде оснащений на і корветі, і на ракетних катерах. Це типу «Лань», які нам зараз, особливо в Чорноморській операційній зоні, потрібні як ніяк. Тому що, як ви знаєте, Чорноморський флот Російської Федерації наращує зусилля. До складу Чорноморського флоту були введені сучасні корвети, типу «Буян», сучасний фрегат. І сьогодні зайшла в акваторію Чорного моря третя лодка, підводний човен, проєкт 6033 «Старий оскол», які мають на своєму зборенні озброєння протикорабельні ракети, калібр, дальність 1500 кілометрів, які можуть безпосередньо вражати цілі на всю територію України. Тому що на всі ці загрози ми повинні адекватно реагувати. Наступним напрямком розвитку військово-морських сил, на думку Ігоря Воронченка, має стати створення єдиної державної системи висвітлення надводної обстановки, а в подальшому і підводної. Ми знайшли порозуміння з усіма, як кажуть, сегментами цього спектра і з Мінінфраструктури, і з Державної прикордонної служби. І зараз вже є цей проєкт щодо повністю закриття прибережної зони відповідними силами та засобами, щоб ми бачили і чули на морському узбережжі все. За словами очільника військового флоту, не менш важливим є вдосконалення оптимізації структури військово-морських сил. Необхідно чітко розмежувати функції забезпечення та оперативного управління. Нагальним залишається вирішення питання із базуванням штабу, командування військово-морських сил України, а також особового складу та військових частин, що вийшли з Криму. Будівництво нових пунктів базування – дуже дороге задоволення, яке спонукає шукати інші підходи, зокрема відновлювати занедбані військові містечка Міністерства оборони України. Бази, пункти, дислокації, сухопутні компоненти – всі вже по рішенню вже затверджені, і ми проводимо відповідну роботу щодо розбудови цієї системи пунктів базування. Пріоритетним для Ігоря Воронченка є соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Військовослужбовці, що залишили свої домівки у Криму, контрактники, які прийшли на нові місця, заслуговують належних умов проживання. За рішенням міністра оборони, начальника генерального штабу, перенацілені відповідні кошти, і ми вже, командування військово-морських сил може констатувати той факт, що той особовий склад, який живе на кораблях, а їх приблизно 600 осіб, є вже погодження з Міністерством інфраструктури, і ми приймаємо фонди від цього міністерства і виділені кошти, будемо проводити переобладнання на казарми поліпшеного типу для капотратників. Не буду забігати вперед, але ж те ж саме програма щодо забезпечення офіцерами житлом. Вона діє, є напрацювання, я доповім це міністру оборони, начальнику генерального штабу. Я буду наполягати, щоб цю програму, то, що я запропоную, затвердили, і буде дійсне зрушення щодо забезпечення квартирами офіцерів. 2016-й оголошений у Збройних силах України роком нарощення спроможності повітряних сил. Це стосується і морської авіації, яка сьогодні представлена двома типами вертольотів та трьома типами літаків. От зараз, сьогодні відбувається нарада робоча, там, де обговорюється проєкт «Світанок». Це на базі нашого вітчизняного літака Ан-148 буде зроблений патрульний літак, який нам теж саме в корінь необхідний.
Ан-148 дуже вдачний проєкт, дуже вдачний тип многоцільового літака. Другий напрямок – це всі гелікоптери, які були прийняті на озброєння морської авіації, вони вироблялись в Росії. І ремонт теж саме в Севастополі і в Росії проводився. Виникають деякі питання, складності щодо продовження терміну експлуатації і щодо заміни основних агрегатів, узлов. Тому ми зараз проводимо з мотор-січю те ж саме відповідні процедури. За словами Ігоря Олександровича, в цьому та інших напрямках великі сподівання покладаються на кооперацію з іноземними партнерами, які зможуть виступати співвиконавцями, а також надавати нам на озброєння сили та засоби їхніх флотів, які зараз знаходяться в консервації або виведені зі строю. Такі питання розглядались і вже є напрацювання щодо передачі катерів прибережної зони, типу Ісланд, це американські катери, дуже висока мореходність у них. Також дуже тісні стосунки у нас виникли з військово-морськими силами Туреччини. Вони вже запропонували, по-перше, це проводити сумісну підготовку, по-друге, навчання на базі навчальних центрах і навчальних закладів в Турції наших моряків всіх рівнів, і оперативно-тактичного, і тактичного рівня, а також проведення комплексної підготовки корабля в цілому. Тобто йдуть на зустріч і питання в плані міжнародно-технічної співпраці те ж саме обговорювалося. Крокуємо в правильному напрямку. Флот – це в першу чергу люди, від контрактника до офіцера. Тому підготовці кваліфікованих кадрів сьогодні приділяється особлива увага. Навчання військово-морських фахівців проводиться за натівськими стандартами, аби забезпечити за необхідністю якісну взаємодію. Також активно враховується досвід, набутий при виконанні завдань антитерористичної операції. Я вдячний попереднім командувачам, тому що залишилась вся система, починаючи з ліцею і закінчуючи військовим факультетом, по підготовці як і коледжа сержантського складу, як і офіцерів, майбутніх офіцерів і, відповідно, молодшого командного складу, це старшин і сержантів. Зараз проходить навчання у нас три курсанта в коледжі Великобританії. І вже до цього пройшли навчання. Як я вже казав, от сьогодні підписав листа до Аташату з тими всіми проблемами, і в тому числі кадровими, щодо підготовки в Туреччині на базі навчальних центрів. Також погоджене питання щодо виділення радника сюди командувачу зі складу ВМС Туреччини, особливо в процесі підготовки сил і в процесі підготовки кадрів. То, що зараз є у нас навчальний центр військово-морських сил, це дуже гарно, але ж він потребує удосконалення. Він потребує наращування матеріальної бази, він потребує наращування, відповідно, нової методики підготовки. Є. І ми все ж таки і плануємо, і все ж таки, як кажуть, доб'ємо щодо на базі факультету військово-морських сил при національній академії буде створений інститут, щоб було два факультети, і всі напрямки були нами об'яті, як кажуть. У нас відповідну підготовку проходили персонал в академії імені Гетьмана Сагайдачного і підготовку в Одеській військовій академії. Зараз вже є
20 чоловік – це взвод курсантський, який чисто піде на морську піхоту. Поки військовий флот чекає на відновлення існуючих та укомплектацію новими надводними бойовими одиницями, активно нарощуються можливості берегових військових частин. Створені додаткові сили та засоби в окремих батальйонах – бригада морської піхоти. Головне завдання – забезпечити надійний захист цього узбережжя Чорноморського та Азовського напрямків. Наші підрозділи неодноразово доводили свій високий професіоналізм як на міжнародних навчаннях, так і в зоні військового конфлікту. У спілкуванні з журналістами Ігор Воронченко зазначив, що він особисто переконався у високому рівні підготовки бійців військово-морських сил, будучи на посаді керівника оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь». У підсумку цієї розмови чітко зрозуміло – Україні потрібен сильний військовий флот, аби захищати свої морські кордони та відстоювати інтереси держави на морі. Я хочу поздоровити всіх моряків, тому що День флоту України – це касається і цивільних моряків, які виконують завдання по всьому світовому океану. Побажати, по-перше, успіхів, родина, газатишку, щоб все ж таки скоріше над нами було мирне небо, щоб всі ці питання, які зараз в країні гострі, були вирішені продуктивно, малими силами. Ну і військовим морякам це єдиного порозуміння в колективах, витримки, всім оставатися здоровими, живими при виконанні завдань на східних рубежах і на чорноморських рубежах. Ну, я впевнений, що ми всі завдання виконаємо з честю і гідністю. Відповідно до указу президента України, щорічно у першу неділю липня відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. Програмою його проведення у головній базі українських військових моряків в місті Герої Одесі передбачено проведення ритуалу підняття на кораблях і катерах військово-морського прапору та прапорів розсвічування. Покладання на зовнішньому рейді міста Герої Одеси вінка та квітів на воду на честь загиблих військових і цивільних моряків. Демонстрація елементів вищого пілотажу у небі над Одеською затокою. Дефіле військового оркестру і підрозділу почесної варти військово-морських сил, десантування парашутистів з державним прапором України, військово-морським прапором та прапором міста Одеси. Старт шлюпочного походу курсантів факультету військово-морських сил, регата на кубок командувача військово-морських сил та змагання світкросу. В рамках морського фестивалю це вже традиційний велопробіг у Тільниках, а також встановлення рекорду України «Найдовший живий ланцюг у Тільниках». На причалі морського вокзалу запланована церемонія присвоєння іменної назви «Юрій Олефіренко» середньому десантному кораблю «Кіровоград», іменних назв новим катерам військово-морських сил та нагородження державними нагородами за участю керівництва України та Міністерства оборони. Після завершення урочистостей на морському вокзалі кораблі і катери традиційно відкриті для відвідування мешканцями та гостями Одеси. На причальній стінці розгорнута виставка із зразками озброєння і військової техніки. Вечір святкового дня також традиційно на Дерибасівській завершує концерт відомих українських виконавців і флотських музикантів. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Щастя вам, здоров'я та миру! До зустрічі!